Вітаю усіх, хто нас дивиться. Роль освіти в різні історичні періоди. Про це говоримо у сьогоднішній програмі. І у нас гість студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Вітаю. Отже, освіта виконувала роль не тільки, скажімо, просвітницьку, так, для суспільств. Виконувала роль, яку на сьогодні в більшості, можливо, ми навіть не звертаємо уваги, але вона формувала певні тенденції. Освіта і навпаки. Суспільні якісь політичні тенденції формували вимоги до освіти. Отож, в минулому які були вимоги до освіти і на що впливала освіта? Це дуже складне питання, пане Ігор, і я хотів би сказати, що сьогодні ті зміни, які відбуваються в освіті, вони для більшості населення дуже незрозумілі, і ось ці нові слова, так званий компетентний підхід і інші, вони викликають певно нерозуміння громади. А я як історик чітко знаю про те, що освіта – це головний інструмент виживання людства. Ні одна жива істота на землі не вміє вчитися, не вміє передавати ці знання. Ну, якісь навики окремі дехто володіє, але все ж таки мені здається, що секретом виживання людства за всю історію і те, що ми як вид вижили, це була освіта, можливість передавати знання. Але кожен етап життя людства ставив перед освітою свої завдання, і зрозуміло, що оце історичне тло, як розвивалася освіта, це дуже важливо. Ну, я так загальними рисами хотів би сказати, що освіта ніколи не працювала в минуле, це був завжди інструмент для виживання, для майбутнього. Ну, якщо взяти дуже далеко тих первісних людей, то зрозуміло, що це дуже був тривалий період, і в цьому тривалому періоді людина виживала за рахунок споживання дарів природи. І людині потрібно було вміти швиденько навчитися виживати в цих умовах, вміти полювати, знати, що їсти, як їсти, розпізнавати їстивні плоди. І, відповідно, ця освіта базувалась на основі досвіду того племені, тих людей, які разом проживали. Наступний величезний етап зміни освіти почався з тоді, коли людство перейшло до землеробства і скотарства, з так званої неолітичної революції, і тут помінялася серйозна освіта, тому що людина почала жити осіло, в неї з'явилися нові заняття, і це дуже складні заняття. І, відповідно, пласт інформації, так, який треба було передавати. І не варто сприймати, що це були примітивні люди, у нас щось так закладено, що це були примітивні люди, а сьогодні ми дуже розвинуті. Але якщо мене сьогодні розвинутого посадити в середовище того періоду неолітичного, то я не думаю, чи я зміг би зараз побудувати так швидко будинок, чи знати, як, в які сівозміни, чи як збирати урожай тими знаряддями, або видумувати нові знаряддя праці. І ці люди вже повинні були вміти будувати житло, знати, де побудувати свої житла, де поселитися, знати, коли посіяти, коли забирати урожай, як доглядати до худоби. І ці знання передавалися, відповідно, вже в такому родинному колі, так званому селянському колі. І багато дослідників говорять про аграрну цивілізацію. От ми з вами представники такої великої аграрної цивілізації, яка на нашій території, чесно кажучи, риси цієї аграрної цивілізації, вони і присутні і по сьогоднішній день. Поведінці. Поведінці, так. Наш календар, внутрішній календар, посіяти, зібрати урожай, дощ пішов, дощ не пішов, це все у нас результат цієї аграрного виховання. По великому рахунку, ми повинні пам'ятати, що освіта аграрна, вона включала в себе, перш за все, десь передати якісь звичаї, традиції передати. Це був спосіб виживання. Чому українці так берегли свої звичаї і традиції? Та відповідь була практичною. А ти спробуй поруйнати традицію, коли посадити, чи коли посіяти, і коли збирати. Наступного року ти можеш отримати голод, ти можеш отримати неурожай. Це був спосіб виживання. Тому для українців завжди були сильні традиції, родинне коло і передача цих традицій майбутнім поколінням.
Тому і пізніше, вже ми це бачимо, вже 19-20 століття, не так багато українців прагнули здобувати якісь інші знання, бо вони займалися в основному цією аграрною працею. І ця аграрна праця приносила можливість основній масі людей виживати. І ці завдання виконувала саме аграрна освіта, родинна аграрна освіта. І це був спосіб освіти, це був спосіб виживання людей. Вчилися, не просто вчилися, аби для того, щоб вчитися, а вчилися для того, щоб вижити. І ці головні знання передавалися не десь в якихось школах, університетах, хоча і вже поступово була потреба і в освіті, вміні читати, писати, і були окремі представники українського населення, народу, які це здобували. Але якщо брати основну масу людей, то оці всі складні навики виживання на селі, займання аграрною працею, це, відповідно, здобувалося безпосередньо в родинному колі. Але, ви розумієте, ці хвилі дуже гарно описав американський вчений Елвін Тофлер, вчений єврейського походження, батьки якого походили навіть тут із Польщі міжвоєнної. Так от він дуже гарно описав ось ці хвилі, аграрну хвилю, індустріальну хвилю і інформаційну хвилю, і яка хвилі от накладають одна на другу. І він чітко дійшов до думки, що роль освіти в кожному середовищі, вона мінялася. Якщо в аграрному середовищі була дуже важлива ця усна традиція, народні звичаї для того, щоб вижити, то... Тобто не тільки зміст цієї освіти, але й форма... Так, ні, є потреба суспільства вижити. І на це орієнтується освіта, ті знання, які здобуваються і передаються. Вони не можуть бути якісь відірвані... І спосіб добування, і форма їх добування. Так, так. Відповідно, уже десь кінець 18-19 століття, ну, для України, це українських земель, це друга половина 19 століття, кінець 19 століття, наступу цієї індустріальної епохи, індустріальної хвилі. І я би навіть сказав, особливість українських земель заключається в тому, що ми ці хвилі існували паралельно. У нас же ж індустріально-аграрна країна, по великому рахунку. Але оце мислення індустріальне, воно теж наклало певні відбитки. Для того, щоб виробляти велику кількість товарів, треба робітник, який буде на фабриці і заводі працювати, виконувати однотонну, монотонну роботу. Не треба, щоб він щось там видумував, не треба, щоб він займався ініціативою, йому дали болванку, він має їх тисячу болванок цих зробити, після зміни піти додому. Тобто і вся система, ну і люди, оце більше людей живуть в місті, вся система освіти 20-го століття, вона була орієнтована на те, щоб виховати ось такого виконавця, який чітко зазубрює задані йому завдання, який виконує ці завдання. Навіть оця формула «людина-гвинтик» це не просто формула Радянського Союзу, це взагалі була загально прийнята така формула відноситись до людей. Людина як частина тої системи. І, відповідно, дітей в школах вчили сидіти від дзвінка до дзвінка, бути слухняними, виконувати всі вказівки вчителя, відповідно, заучувати ті всі тексти, їх відтворювати. Ні в якому разі не треба було відходити від того тексту, тому що це в суспільному житті виживання було не потрібно. Тобто з шкільної лави, так, як говорячи сучасною мовою, намагалися прописати програму знань і поведінки для людей, за якою вони мали слідувати все своє життя. Так. Бо саме ця програма дозволяла їм виконувати певну функцію в суспільстві виживати. Так, в суспільстві виживати. Ну, от уявіть собі завод, який перенесли з одного міста в другий, люди переїхали, робітників набрали, їх навчили, вони виконують визначену функцію. Тобто не треба було, суспільство не потребувало, суспільстві треба виконувати дуже багато було тяжкої, важкої роботи, там, рити котловани, допустим, виконувати якусь роботу монотонну, на фабриці і заводі. Відповідно, треба були робітники, які цю роботу могли виконувати, і не потрібно було якогось там дуже великого креативу для того, щоб ти міг реалізуватися і тих якостей, які, скажімо, це задовільняло суспільство 20-го століття. І ось ми з вами стали зараз свідками третьої хвилі, яка наклалася на Україну. Ми по якійсь мірі паралельно існували аграрні хвилі, індустріальні хвилі, і тут іще у нас накрила ось ця інформаційна
інфляційна хвиля, коли більшість промислового виробництва передається уже на роботу машинам, роботам. Ми сьогодні з вами свідки є того, що, скажімо, є звичайний універсальний трактор, який може обробити велику кількість землі, яким можна управляти дистанційно, який має GPS, який має... В ньому закладені програми, як на якому полі він працює. Тобто ми з вами зараз свідки, причому цього зупинити не можна, що найтяжчу, найнекваліфікованішу роботу будуть передавати безпосередньо машинам. І такої кількості людей для виконання одної і тої ж самої роботи не треба. От ми зараз з вами свідки того, що українське село вимирає. От реально вимирає такої кількості людей, які сьогодні в селі виконують функції вирощування продукції, не потрібно. Сьогодні дуже цінна земля, але треба, щоб люди виїхали або дочекатися, коли повмирають. Ніхто з цим не хоче займатися. А власне, тоді власник тої землі, маючи ось таку техніку, маючи двох-трьох інженерів, програмістів, які можуть все закласти і внесення добрив, і обробіток землі, і збір урожаю, і зберігання його. Сьогодні технологія пішла значно далі, і такої кількості людей із таких якими якостями не потрібно. Ми ще маємо ще другу проблему, що в майбутньому будуть потрібні нові професії і нові якості. І в цих нових якостях ми мусимо думати, яку освіту ми маємо давати дітям і кого ми хочемо, як ми маємо готувати. Да, бо іноді здається це все фантастикою. Але якщо подивитись на наш телефон, який лежить в кишені, який був телефон 10 років назад і який зараз у нас в кишені лежить, і ті технології, як з ними працюють, скажімо, ті ж самі діти, то ми бачимо зовсім різні речі. І все ж таки, ну, я би хотів би сказати, що завдяки цим технологіям дуже серйозно збільшується тривалість життя людей. Ми вже про це говорили, і людина, по великому рахунку, сьогодні повинна зрозуміти, що ти не отримуєш професію на все своє життя, ти мусиш вчитися все своє життя, і освіта буде тривати протягом ось цього небаченого в нашій історії людства такого тривалого часу, і треба відповідно учнів, людей навчити адаптуватися до активних змін в суспільстві, до постійних змін своєї навіть роду діяльності і вміння виживати. І тобто сьогодні, на відміну від учнів 20-го століття, учнів 21-го століття, треба вчити, щоб вони вміли аналізувати великі об'єми інформації. Учні попередні, вони здобували інформацію, її треба було накопичити, бо її було тяжко знайти. А сьогодні будь-який телефон, маленький комп'ютер відкриваєш, маєш зв'язок з інтернетом і ти маєш доступ до великого пласту величезної. Сьогодні інша проблема. Сьогодні великий об'єм сміття інформації. Тобто, проблема відібрати інформацію. Відібрати сьогодні навіть... Знайти те, що потрібно. Так, знайти. І навчитися її використовувати. Навчитися використовувати. Тобто навчитися орієнтуватися і дати можливість реалізуватися. Сьогодні не потрібно, щоб всі були уніфіковані, однакові. Сьогодні треба виховувати у дітей унікальність, треба виховувати у дітей різноманіття. І, відповідно, тут уже оглядка на авторитети не працює. Тут повинна бути оця креативність. І навіть, ви розумієте, в чому ще трагедія? Що більшість нашого населення, вони, оця селянська психологія, батьки передавали свій досвід своїм дітям. Воно як установка. Це нормально, бо батьки хочуть краще і дають інструмент дітям вижити. Але, скажімо, той досвід батьків в цих інформаційних умовах настільки швидко міняється система, ми зараз повинні зрозуміти, що досвід минулого не завжди буде працювати в майбутньому, тому що вони не були в таких умовах. І, скажімо, 10 років назад були дуже популярні професії, такі як юрист, банкір, там, той же самий історик був популярною професією. У нас на історичному факультеті набирали 4 групи студентів, і це завжди був аншлаг і великий конкурс. А сьогодні ми маємо кардинально іншу ситуацію. Чому? Тому що це вже стають професії минулого.
минулого, сьогоднішнім, а завтрашнім не потрібні будуть такої кількості юристів. Якщо ти будеш, можеш мати електронного юриста, який буде знати доступ до електронної бази, і він тобі дасть кваліфіковану юридичну консультацію. Далі тобі може не потрібно в такій формі вчителя історії, який буде приходити розказувати дітям те, про що вони можуть давно прочитати. Хоча треба шукати вже інші професії. Наприклад, може треба буде і професія історика, наприклад, екскурсовода в минуле, який за допомогою 3D-технології має можливість дітей чи бажаючих повернути в минуле, дати їм можливість відчути і зрозуміти, чому люди поступали так в 19-му чи 20-му, чи поступали в 3-му чи 5-му столітті. І це з'являються нові професії. Батьки дають їм професії, які вчорашні. А треба думати, як дати професії майбутнє. Тобто йдеться про те, що і не тільки суспільство, загалом, а зокрема саме навчальні заклади повинні підлаштовуватися до цих вимог. Але ми сьогодні чітко цього не бачимо, звичайно. Тобто цей процес триває, тому що дуже складно зорієнтуватися. Дуже складно зорієнтуватися, але зміни наступають і дуже швидко. Ну, знову ж таки, повертаюся до телефону. Отак, як ми міняємо зараз телефони, спочатку на дротику, потім кнопочками, сьогодні вже. Хтось сьогодні дасть мені гарантію, чи я буду користуватися через 10 років ось цією ручкою? Чи я буду писати ручкою? Ще 10 років назад, коли я би казав, що я пишу пальцем по екрану, з мене би сміялися. А сьогодні це нормальне явище, яке, скажімо, є в нашому середовищі. І тому освіта повинна сьогодні давати ті навики, які будуть давати можливість виживати дітям в майбутньому, ось цьому поколінню, яке сьогодні є. Тут ще один дуже важливий момент. Всю нашу історію старше покоління вчило менше покоління. Навіть так казали, що ми маємо вивчити те менше покоління, яке буде нам платити пенсію в майбутньому. Сьогодні наступив той період, коли ми маємо вчитися в менших. Коли вони не будуть нам платити пенсію, ми повинні від них вчитися, як сьогодні вижити. Я зовсім не уявляв собі ще 10 років назад, що, скажімо, робітник буде вчитися в університеті сьогодні, там студент мій. Далі він буде одночасно працювати в 2-3 різних країнах і отримувати на карточку гроші, лежачи в себе вдома в квартирі. І для нього не будуть існувати кордони для того, щоб реалізуватися. Хтось міг собі уявити такого працівника? Ні. А сьогодні це вже реалія, яка сьогодні заполонила вже і Україну, і в Тернопіль. І є багато тих, хто сьогодні працює і в Сполучених Штатах Америки і працюють десь там по Європі, але проживають, наприклад, там в Тернополі і тут живуть, де їм комфортно і гарно. Тобто на сьогоднішній час основна роль, якщо так можна сформувати вже на завершення нашої програми освіти, це? Сьогоднішній час освіта, так як і в минулому, має виконувати роль виживання суспільства. Але ми можемо залишитися в минулому, бо окремі суспільства, громади, вони лишаться в минулому. От зараз ми в Україні побачили, як в минулому радянському залишився Крим, як в минулому радянському залишилися і Донецьк, і Луганськ, і частина ще України. Оця ностальгія повернутися назад, оце якраз. Я бачу сьогодні Південну і Північну Корею, і бачу, де там ностальгія в диктаторах, і в інших країнах. Є ті, хто лишиться в минулому, але це не майбутнє. Вони приречені на вимирання. Якщо сьогодні ми підемо із тими тенденціями світовими, які йдуть вперед, якщо дамо сьогодні шанс дітям здобувати такі знання, якщо будемо виховувати у них такі якості і дамо їм можливість не певною сумою знань, а певними компетенціями, щоб вони вміли вижити. Знання будуть постійно, інформація буде постійно збільшуватися. Але вони зможуть її адаптувати до потреби. Вони зможуть адаптувати і вижити, тому що ми вступили сьогодні в еру, коли знання стають багатством, і знання – це є спосіб управління суспільством. Той, хто має знання, той може управляти суспільством, може маніпулювати суспільством, але це спосіб виживання майбутнього. Дякую вам за цікаву розмову. Усім дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові!